Жозе Моуріньо ніколи не грав у футбол на високому рівні. Юрген Клоп також не був великим гравцем. Але обом скромна ігрова кар'єра не завадила зробити зіркову кар'єру у тренерському ремеслі. І навпаки, Гері Невіл був класним гравцем, став ще ліпшим телеекспертом, але з кар'єрою тренера у нього не складається. Скромні тренерські досягнення і у Кларенса Зеєдорфа, хоча гравцем він був від Бога. Очевидно, що якоїсь однієї тенденції у цьому питанні немає. Класний гравець далеко не обов'язково стане управним тренером, а футболіст із непримітною кар'єрою може дорости до рівня топ-наставника. Кожен випадок – унікальний і особливий, кожна історія зі своїми неповторними акцентами. Тенденцію можна виділити хіба що у бажанні вчорашніх гравців освоїти тренерське ремесло. Нині у професії так багато молодих тренерів, що навіть такі спеціалісти, як Дієго Сімеоне, Зінедін Зідан чи Оле Гуннар Сульшер сприймаються громадськістю як досвідчені представники ремесла. Стівен Джерард, Френк Лемпард, Ріно Гатузо, Сімоне Інзагі, Хаві Ернандес, Мікель Артетта – яскраві представники молодого тренерського покоління, котрі ще вчора запалювали на футбольних полях. На щастя, є представники цього покоління і в Україні. Про одного з таких сьогодні і поговоримо у нашому відеосюжеті. Віктор Скрипник відносно недавно закінчив ігрову кар'єру у Вердері, після чого працював тренером у структурі бременців, а потім здобув кілька трофеїв з Ригою. Нині під його керівництвом прогресує Зоря. Андрій Шевченко стрімко увірвався до когорти перспективних наставників завдяки прориву у збірні України. Але ще далі пішов Сергій Ребров. У своїх 46 років він має за спиною 6 років тренерського стажу і ряд трофеїв. Двічі чемпіон України з київським «Динамо», двічі чемпіон Угорщини з Ференцварошем, чемпіон Туреччини, двічі володар Кубка України, володар Суперкубка України, віце-чемпіон Саудівської Аравії, учасник плей-офф Ліги чемпіонів. З таким послужним списком Сергій Ребров нині є одним із найбільш жаданих українських спеціалістів. А все розпочалося в далеких 90-х, коли Сергій Станіславович сформувався як гравець. Про його гру у парі з Андрієм Шевченком ходять оповідання. Цей тандем називали одним із найефективніших не лише в Україні, а й у всій Європі. Невисокий зріст, але в'юнкий та інтелектуально розвинутий Сергій Ребров чудово виконував роль тягнутого нападника, асистуючи Андрію Шевченку та забиваючи самотужки. Найвідоміші його голи у ворота Барселони та Русенборга у Лізі чемпіонів стали надбанням золотої колекції київського «Динамо». Він є другим найліпшим бомбардиром в історії чемпіонату України. Найкращим бомбардиром «Динамо» за часів незалежності України входить до топ-10 гвардійців команди та до топ-60 гвардійців чемпіонату України. Поза межами «Динамо» він вигравав чемпіонати Росії та Туреччини, куди приходив уже в статусі зірки. Зокрема, фанати турецького Фенербахче носили його на руках одразу по прильоту до країни для підписання контракту з канарками. Це попри той факт, що на той момент за спиною Реброва вже була 4-річна невдала каденція у англійському Тоттенгемі. Разом зі збірною України він брав участь у чемпіонаті світу 2006 і став одним з тих гравців, хто забивав під час тієї історичної для вітчизняного футболу кампанії. Активну ігрову кар'єру завершив у 2009 році і одразу подався у тренери. Спершу працював з молодіжними командами «Динамо». Потім виступав асистентом та помічником головного тренера першої команди. Його зірковий час розпочався тоді, коли зі скандалом з «Динамо» пішов Олег Блохін. Підхопивши команду, котра програла чемпіонат і переживала важкі часи у плані психології, Сергій Станіславович на швидку руч виграв Кубок України. Так розпочався найуспішніший період в історії київського «Динамо» після Валерія Лобановського. Команда двічі поспіль виграла УПЛ і вперше за 10 років вийшла у плей-офф Ліги чемпіонів. Сергій Ребров відійшов від звичного для Києва футболу, побудувавши команду, котра здобувала результат грою у короткий та середній пас. Гравці балансували між лініями, нападники не були заточені лише під боротьбу за лонгболи, активність на флангах перестала бути системовизначальним елементом у грі. Ребров повністю відійшов від такого поняття, як конспекти Лобановського, чим здобув особливу шану та повагу з боку вболівальників «Динамо». Але потім настав третій рік роботи, а разом із ним і непорозуміння з керівництвом. Як зізнається Ігор Суркіс, Ребров, попри всі його досягнення, допускав помилки і висував такі вимоги, які президент клубу задовольнити не міг. Тож Сергій Станіславович відбув на схід, а незабаром повернувся до Європи, очоливши угорський Ференцварош.
Із Фраді він двічі поспіль став чемпіоном країни. Вперше за довгий час вивів команду у груповий етап Ліги Європи і до останнього боровся за плей-офф у непростій групі. Сергія Реброва люблять в Угорщині за його вдумливу манеру роботи, за ідеальне взаєморозуміння із гравцями, за допомогу у розвитку місцевого футболу. Також він при нагоді не відмовляє в увазі українським вболівальникам, які в силу географічної близькості часто відвідують матчі Ференцвароша. А знання англійської мови робить його ласим шматочком не лише для угорських та українських журналістів, але й для преси з інших країн. Нині за чутками ним активно цікавиться турецький Фенербахче. Також Сергія Реброва хотіли б знову бачити біля керма київського «Динамо» вболівальники цієї команди. Ігор Суркіс відзначав, що для нього принцип про кількаразове входження в одну річку не є важливим. Тож виключати повторної співпраці «Динамо» з Сергієм Станіславовичем у майбутньому не можна. Хоча, можливо, він заслуговує більшого. Можливо, Сергій Ребров перший серед українських тренерів очолить топ-клуб Західної Європи. Пишіть у коментарях, на що сподіваєтеся і що порадили Сергію Станіславовичу саме ви. До зустрічі!